коханий та доглянутий чоловік – це вираз сучасного суспільства. Як же доглядати за своєю бородою та зачіскою? І особливо, якщо волосся у вас неслухняне, знає гостя, яка прийшла до нашої студії. Отож, Олена Дурицька, барберка. Олена, дуже раді бачити вас в нашій студії. Дякуємо, що прийшли. Отож, ви працюєте з чоловіками завжди, постійно. Ви поправляєте їм зачіски і створюєте імідж, стиль. Отож, борода. Борода зараз дуже розповсюджена, і майже всі чоловіки хочуть її носити. І ті, хто можуть, і хто не може. Це правда. Отож, з чим це пов'язано, на вашу думку, і чи довго ще буде тривати така мода? Ну, я думала, і в мене сложилось таке несколько варіантів, чому же борода актуальна. Перший варіант – це практично, тому що, ну, представьте собі, кожен день ти бреєш бороду, це роздраження, такі-то моменти, і там можна з утра побритися, вечором прийшов, дівчинку обколол своєю щетиною, короче, це неудобно. И много кто выбирает просто не бриться, потому что борода, она, ну, более проста в уходе. Нужно чисто шею подбрить, где-то там на щеках, прочесал, и все. И ты просто красивый, ты аккуратный и восторг. А сколько разных засобов для бороды. Зараз мы бачимо. Є шампунь, є бальзам, є вирівнювач навіть бороди. До речі, стільки всього, і дивишся, і просто дивуєшся, як же чоловіки, чи встигають вони все це зробити. Вони зараз вже на такому рівні, мабуть, як і жінки. Тобто вони не вийдуть з дому, поки не приведуть себе ось такий ідеальний вигляд. Так? Як ви думаєте, чи чоловіки не стануть менш мужніми через такий догляд за собою? Я думаю, ні, тому що уход за собою – це вже якась форма проявлення любви к себе, да, адекватна, я думаю. Тобто, якщо мужчина просто помив бороду, намазав яким-то бальзамом, це ні в коєму випадку не уменьшає його якусь маскулінність. Це, наоборот, дуже виглядить красиво, опрятно. Тобто, це признак якогось вже більш статусності, ухоженості. Вот. Ну, мені здається, жінкам прям вообще восторг. Восторг від бородатих мужчин. Так, ну, мабуть, через те так довго ця мода триває, тому що борода такий, це стиль і статус. І молодші чоловіки одразу трошки дістають свого віку. Так? Вони перевалюють там за 10, можливо, трошки більше років. І тому не завжди зрозумієш, скільки ж насправді чоловікові років. Чи часто вам доводиться саме з бородою мати справу? Чи більше хочуть зробити, можливо, якусь яскраву зачіску? Зараз так багато різнокольорових видів. Там зелене волосся з косами, з різними там цибулинням і так далі. На самом деле борода – это прям одна из топ-услуг в барбершопе, это уход за бородой именно. Но я не скажу, что там хотят зеленый цвет красить или что-то такое, то есть больше все равно поддерживаются классики, но тоже даже обычную бороду можно аккуратно приукрасить, можно там сделать какие-то переходы интересные, можно усы отрастить, как у Сальвадора Дали, можно прям бороду там до живота отрастить. Конечно, конечно, можно там миллион вариантов сделать, то есть борода – это сейчас такой вот способ эксперимента у мужчин над собой, потому что долго не было модно это, потом раз, и это модно, и мужчина, о, можно же то сделать, можно то сделать, и можно прям себя выражать через бороду. Потому что стрижки это всегда было, ну, то есть хорошая стрижка, это всегда было актуально, а это что-то новое. Нет Петра Первого, который там рубит бороды сейчас всем, и можно. Звичайно. Олена, справді, борода довга, це не всім може підійти, так? Але ви дивитесь, кому може підійти? Дуже молодим чи старшим? Як ви обираєте взагалі стиль? І як ви можете порадити, що ж підходить кожному з ваших клиентів, так, які приходять? Ну, во-первых, играет роль сама вообще черты лица, это стиль одежды, это работа, например. Можно с помощью бороды вообще скорректировать весь образ в целом. Либо какие-то недостатки, например, если у мужчины там комплексует по поводу второго подбородка, можно это все аккуратненько прикрыть бородой и все. То есть, либо какие-то, если круглые щечки, тоже можно убрать объем. То есть, такая форма. Если для женщины это макияж, какой-то скульптуринг, там, прически, то для мужчины вообще можно идеально вытянуть лицо, скорректировать черты, сделать более брутальным с помощью бороды. Но длинная борода, мне кажется, это вопрос выбора больше. Тут уже, если сам мужчина хочет, вот прям такой карабаса-барабаса. Так, звичайно, звичайно, не всі. Переважно таку коротеньку хочуть мати, доглянуту бороду, і все. Тому що, да, є ще такое, там, різна растительність на лице. Наприклад, якщо волоси на лице більш жидкі, то, понятно, смисл. Ну, так, звичайно. А як часто потрібно доглядати за охайністю такої бороди, чи часто ви її можете підстригати, чи це він може сам зробити? От як в догляді вона? Можна й сам. Может мужчина сам дома делать вообще. Это, я же говорю, очень легко делается. Просто нужно
с утра помыть бороду, расчесать ее и нанести какое-то уходовое средство, которое сейчас на рынке просто миллион. Но, конечно, лучше в барбершоп прийти, там, где все красиво сделают, там, где распарит лицо, где вся просто эстетика будет. Ну, знаете, как для женщины поход к косметологу, также мужчина лежит, закрыл глаза, у него проблем нет, у него все хорошо, у него есть столько мыслей о бороде. Самотинка, когда вы сразу так. Вылетает сразу, счастливый. Звичайно, енергетичний запас підвищується, так, і чоловік себе одразу відчуває іншим. І чоловіки також люблять до себе увагу, так, особливо. Якщо така молоденька дівчинка буде дивитися, от і вас чи довго ви працюєте барбаркою, чи великий досвід маєте, і чи не думали брати участь у конкурсах, можливо, якихось, заявляти про себе? Ну, я работаю уже, наверное, 5 месяцев, то есть я такой новобранец в этой сфере. Я только начинаю свой процесс, ну, там много практики, много обучения, но на перспективу, конечно, очень круто, очень интересно участвовать в конкурсах, потому что мы были в сентябре на всеукраинском конкурсе в Харькове, который, ну, там просто, там взрыв, там такой креатив, там такие зеленые бороды, зеленые головы, какие-то выбритые штуки, думаешь, боже, как это люди вообще делают. Вот скажите, Лена, тут такі всеукраинские масштабные конкурсы, они, звичайно, потрібні для кожного спеціаліста, який хоче себе заявити в цій сфері. Але ж треба показати, мабуть, свої роботи. От що вам особисто це дало? Чи ви вже готуєтесь на наступний раз? Чи ви вже маєте в собі ідеї, як можна показати свою роботу саме на такій глобальній, масштабній, на такому заході, так, коли це показати потрібно? Ну, во-первых, ты находишься среди крутых людей, которые вообще самые-самые классные в твоей профессии. То есть ты наполняешься этой энергетикой, чувствуешь себя так прям прекрасно, ты зарядился и хочется творить, хочется делать. Ты увидел, что другие вообще барберы делают, какие есть творческие порывы. Это максимально просто энергически подпитывает. Ну, и ты посмотрел на тенденции, тоже что-то для себя понравилось, думаешь, ну, попробуй в своей работе потестировать. И уже, да, уже на следующий год ты понимаешь, к чему нужно готовиться, что нужно делать, что нужно показать, что сейчас упор таки идет в креатив тоже, вот именно в конкурсах. И нужна, важна не только еще работа, а еще сама твоя личность и личность модели. То есть как-то еще правильно себя преподнести нужно. Звичайно, круто. Так. Кажуть, що барбери собі обирають такі типажі яскраві, аби це була людина, на якій можна було показати і свою майстерність, і, звичайно, треба, щоб бачили члени журі обов'язково ось той вираз, і чи зручно людині, тому що можна, звичайно, накреативити, але чи це буде прийнято, чи людина зможе носити цей образ, це теж дуже важливо, так? З приводу якихось прикрас, які часто використовують чоловіки останнім часом, бачу я, волосся, прикраси для волосся, прикраси для бороди, там якісь можуть бути металеві вставочки, ось таке. Чи ви часто зіштовхувалися з таким, і як ви думаєте, це може бути у чоловіка? Чи не дуже ви до цього добре ставитесь? Ну, у нас, на самом деле, более такой классический барбершоп, то есть, вообще, вот вы говорите, я видела это на людях, но сама никогда не делала. А хотелось бы вам, чи не дуже? Ну, интересно, интересно все, интересно вообще миллион всего перепробовать, конечно же, там и то, и окрашивание. Знаете, чоловіки шляхом проб, зусиль різних, намагаються зробити свій образ, чи треба експериментувати, як ви думаєте? Я думаю, да. Чи треба залишатись, можливо, класиком і мати гарні риси і просто їх підтримати? Ну, тут что для тебя, естественно, нужно подумать, да, если там ты работаешь, у тебя какая-то серьезная работа, ты там серьезный человек, зачем тебе зеленые волосы? Ну, это вообще, ну, как бы, ну, зачем? Ты будешь себя насиловать, потому что это модно. Нужно, чтобы все было органично. Если, например, человек творческий, он может себе позволить там примерить и тот образ. Но если внутри этого нет, если вы больше консерватор, то не надо, я думаю, издеваться над собой, там, лепить себе какие-то заколочки на бороду. Абсолютно погоджуюсь. Справді, зараз є такі послуги, як фарбування, нарощування волосся. Да. А чи вони популярні серед більшості салонів, серед більшості барбершопів, які є у нашому місті? Можливо, ви знаєте, як це робиться, і чи були такі запити до вас особисто? Іменно по поводу наращування волос нет. Не було. Тобто, да, я знаю, що є така процедура, ну, я знаю, що є пересадка волос, ну, це все як-то пройшло мимо мене. Но по поводу окрашування, це вже по чуть-чуть набирає обороти, причому не тільки волос на голові, а ще й бороди окрашуванням, щоб вона була більш однотонна, щоб сідину затонувати. Но там более щадящие красители, то есть нет такого ощущения, как будто мужчина в парике пришел в каком-то таком вот так вот очерченном. То есть все аккуратно, оно все постепенно смывается. Просто добавляет свежести в внешний вид, там,
тонірується ділом. В образ. І, звичайно. Освіжають абсолютно. А скажіть, будь ласка, Олено, з приводу лисини і з приводу от втрати волосся, багато чоловік, який комплексує, а багато хто перетворює це на свій особистий образ, на стиль, на те, що може його показати з іншого боку. Так от, як ви ставитесь до цього? І чи були запити, які, можливо, виправили би ось такий недолік, коли починаються залисіння трошки, якихось частинок голови? І, звичайно, перше питання – це йдуть до перукаря, а потім, мабуть, до лікаря. Да. Так. Ну, перший совет – спочатку йти к врачу, а потім вже йти к парикмахеру. Треба навпаки, звичайно. Понять, чому так відбувається. Второй момент. Очень часто мужчины смягчают вот акцент с головы на бороду. Вот именно еще поэтому бороду отпускают. Например, если лысая голова, но красивая борода, вообще вот не обращаешь внимания ни на какие-то там уменьшения густоты волос. Ну да, вот очень часто смотришь, думаешь, блин, ну пожалуйста, давай мы сейчас тебе сбреем волосы на голове, ты будешь очень красиво вообще выглядеть, потому что правильная форма черепа, все идеально, и можно, ну, прям создать новый образ, какой-то новый этим образом. Поэтому да. А скажите, Олен, як потім доглядати, коли вже немає волосся на голові, треба ж підтримувати, так? Да. Чи є якісь засоби трошки про це розкажіть, що потрібно робити, так, коли у вас вже немає волосся. Так. Ну, є такий стереотип, що за лисою головою ухажувати проще. Тобто помив голову, там щось витер і все. Але насправді це складніше, тому що там потрібно слідити за тим, щоб не було щетини, не отросла. У мене друг є, він говорить, я устал уже просто кожні два дні собі брити голову. Але все одно, тому найбільший уход – це потрібно розпарювати кожу голови, брити її акуратно і наносити якийсь лосьон. І все. Так, і все. Тобто це такий догляд найпростіший, мабуть, так, який може бути. Да. А взагалі чоловіча зачіска, от що вона зараз вимагає, які зараз є тенденції? Угу. Есть несколько тенденций в мужских стрижках. Первое – это прям вот выбритые виски, выбритые затылки, такая короткая стрижка, то есть практично очень, потому что, ну, все хотят упростить себе максимально жизнь, сэкономить время, и это очень стильно, это очень модно, такая, ну, элемент фейт, возможно, там слышали где-то, там, я знаю, там есть приколы даже в Инстаграме ходят по стрижке под фейт и прочее. То есть вот это. Второе – тоже и длинные волосы сохраняются, это кто хочет себе какие-то креативные укладки, либо более классический образ, может упростить волос. Ну, так, да, отакі от дві тенденції. Що... Так, але чоловіки зараз, насправді, от з настанням холодів, вони намагаються так тримати свою зачіску в формі, так, і от зараз лак, можливо, використовують, можливо, якісь гелі спеціальні. Що ви порекомендуєте? Тому що, справді, коли буде так холодно, можливо, не усі засоби підійдуть. Так. Ну, тут більше йде, вже потрібно учитувати іменно сам тип волос, желаемий ефект, там, стрижку. Ну, наприклад, якщо це густі, там, темні волоси, гелем, там, ну, это вообще ничем не поможешь, просто ты намажешь и расстроишься очень сильно по этому поводу. Нужно просто выбирать оптимальную фиксацию для своих волос, там, например, какой-то более влажный эффект, более матовый. Ну, я думаю, это помогут больше уже специалисты либо в барбершопах, либо в салонах красоты. То есть тут не по погоде больше идет вариант, а уже именно по индивидуальным особенностям. Так, догляд, так? Ви, звичайно, можете порадити. Олен, як взагалі чоловіки ставляться до таких рекомендацій? Чи вони хочуть спростити все? І взагалі, так як ви казали, там, як ваш знайомий, помити і забути. Чи все ж керуються і намагаються виправити ситуацію і зробити з себе дуже такого гарного і блискучого чоловіка, ну, я би так сказала. Ну, це стереотипи, тому що потрібно розвінчувати, тому що хтось думає, що зробити укладку, це потрібно 3 години стояти возле зеркала з феном, там, розчесувати себе. Ні, ти просто говориш, вот возьми на руки, размажь, нанеси, все, красиво. И такие мужчины просто в шоке, думают, да разно, так можно было. Все, класс, спасибо, беру. Ну, тобто вони керуються все ж такими рекомендаціями і пробують, хоча би пробують. Спочатку на свято, а потім, можливо, на кожний день. Так? Ну, коли доносиш взагалі всю простоту цієї процедури, все упрощається і, ну, хочуть пробувати. А догляд взагалі за собою, от з якою частотою треба, ну, найпростіше питання, мабуть, з якою частотою потрібно мити волосся, а середні такі, от візьмемо показники, волосся бороди і волосся голови. От чи це потрібно робити кожен день, чи, можливо, є проміжок там через 2 дні, щоб не псувалося волосся, можливо, щоб зберегти цибулинячко, і взагалі, щоб ваше волосся, як і ми сьогодні про чоловіче говоримо, щоб воно залишалося ще надовго дуже гарним, блискучим, охайним і доглянутим. Ну, бороду потрібно обов'язково мити кожен день, тому що ми же кушаємо, це пиль, це вулиця, це лице.
нужно всегда очищать, чтобы не было там никаких пылинок на самой коже, чтобы не забивались поры. Поэтому каждый день рекомендую голову. Тут нужно тоже смотреть индивидуально. Кому-то комфортно каждый день, кому-то через день. Главное, чтобы все было опрятно, красиво. И, конечно же, очень важно подобрать правильный шампунь. Не мыть голову там жидким мылом, либо каким-то средством для мытья посуды, либо еще чем-то, либо гелем для душа. Ну, знаете, как покупаешь одну банку, и себе все просто, там, и даже дом можно почистить. Нет, вот первое, это просто купить себе хороший шампунь. Ну так, звичайно. А чоловічі треба купити варіанти, да, так? Да, для чоловіків. Да. А чим відрізняється чоловіче волосся від жіночого? Невже треба шампуні для чоловіків обов'язково? Да, тому що мужський шампунь, він більш щадящий йде. Женщини вже моють голову все одно з більшим промежутком. Мужчин буває таке, що 2-3 рази приходиться мити голову, наприклад, якщо там тренування якась, либо там після укладки перед сном. Тому вони більш м'які, більш щадящі і захищають очистительну кожу мужської голови. Угу. А бачите, як? От чоловіків такі, мабуть, бережуть більше. Чомусь. Ну, Олен, і так хочеться наостанок запитати вас, як же знайти стиль, знайти себе, знайти свій образ? Що для цього потрібно? Можливо, використовувати от якісь інтернет-засоби, тобто поставити свою фотографію, чи це допоможе? Можливо. Або прийти до класного стиліста, який просто обере вам образ, і ви зможете трошки з ним походити, звикнути, оберете його, можливо. Або самому. Я думаю, во-первых, нужно просто понять, что близко к тебе, да, вот как-то по своим личным ощущениям, потому что много кто руководствуется на голливудские звезды, на какие-то, например, фильмы «Джентльмены», я знаю, очень много кто такой, дайте мне стрижку, как у джентльмена. Вот. Ну, конечно же, довериться специалисту, чтобы, потому что можно хотеть одно, но визуально понять, что это не подходит человеку по каким-то его там личным особенностям. Поэтому, да, первое – это само определиться, почувствовать, второе – это доверить свою голову, лицо хорошему специалисту. Вам часто доводится відмовляти, коли ви бачите, чоловік прийшов з такою думкою, от зараз буду, ну, якимось, не знаю, відомим актором, а ви йому кажете, ні, вам не підійде. Ну, прям так, нет, нельзя говорить, потому что сразу такое может самомнение упасть у мужчины. Ну, просто ты говоришь, что, ну, я там, например, говорю, что в вашем случае я бы там порекомендовала что-то другое. Но если вы хотите так, то, конечно же, главное, чтобы вышли вот отсюда довольны и все. Поэтому, ну, бывает, намекаешь тонко, что можно было что-то другое попробовать, но соглашаешься в конце. Ага, ну вы находите золотую середину. Да. Ну, что ж, Олена Дурицька, Барбарка была сегодня в нашей студии. Дуже вам дякую за такую легку, невимушену бесіду сьогодні. І справді хочеться, щоб наші чоловіки сяяли завжди, щоб були гарними. Звичайно, жінки на них будуть більше звертати увагу, тому що доглянутий чоловік, він завжди дуже гарний. Конечно. Отож, залишайтесь такими і не перемикайтесь, бо зустрінемось за декілька хвилин.